З роботи їду. Я понял. Ти так завжди пізно чи раніше буває? Так. У нас тут завдання. Продовжуємо далі. Роздобудьте особливо шоколадні цукерки. Я понял. Для Газі та фільм Чарлі для Газі. Ну що? Якісь дуже високі набираючі. Ладно, ми сюди. Біжимо. Я понял. Втомлений, як собака. О, я тобі вижив. Ти де вилазиш? Мені через дорогу. Це що за іграшка? Це Даунлайт. Не грав таким? Та ти там дрипаєш. Все, нарешті. Сигарети знайшов, продам їх потім. Даунлайт. Це дуже крута гра. У вас є невикористані очки навиків. Бачив, ну не грав. Крута гра. Давай тоді навики прокачаємо, які там є. Що в мене є тут? Бартер. Навчіться краще торгуватися, ціни в магазинах нижчі на 10%. Так, навчіться створювати сюрікени з трьома додатковими ефектами. От, сюрікени я прокачаю, це, наскільки я знаю, річ корисна. Можна тут вийти? Так. Ще будемо прокачати рівень паркура до третього, видивши то. Ну, блін, тут щось високо. Так, збіжимо шукати ті довбані конхвети. І фільм. Ага, то тута. Я понял. Я понял. Такс. То тута. Чуть не цей. Чуть не пробіг десь хрен зна куди. Такс. Тут закрито. Що в нас на другому поверсі? Тоже не можу зайти. Може якось тоді через верх можна? Що тоді треба зробити? Я щось не в'їжджаю. Братан, диви, загрився на мене. Ах ти йопте, тут дверей часу немає? Якісь двері є. Блядь, диви, хоче гаситися. Давай, вони все пов'язали. Заколов його до тих шипів. Ой, блін, оце такий гемор іде, що це я не знаю. І що взагалі потрібно тут робити, яка ціль гри? Зараз, секунду, я тобі розповім. Ціль гри така, що ти є спецагент, я так поняв, ЦРУ якогось. І... В цьому місці сталася якась епідемія, і ти маєш знайти файл в одного місцевого бандюгана, який може той файл продати, і він попаде в дуже нехороші, як кажуть. Спецагент із трубою. Ну це я поки що з трубою, те, що хочу, щоб мені тут зразу все видали. Так не буває, тільки я не розумію, як мені куди зайти. Щось мені треба включити. Ах ти, диви, оце я сліпий. Там іде та херня, блін. Зараз мене впріє. Ах!
заколов його. Ще того ногою заколов. Є. Блін, оце по-тихому просто. І, коротше, крім того, тобі ще треба вияснити інформацію, додали, як то кажуть. Можна зайти, ні? Що таке? Йоп! Bitch, not now! Добана сигналізація. Крім того, тобі ще треба знайти... Charlie, see you for Charlie. Файли... Бо тут є два доктора, і вони... Начався ніби... сезон грибів, і вже за один день 9 людей отравились. Блять. Це погано. Gotcha. Є. Це страшновато. Щось не збирали, видно, не те, що треба. Так, а я поки тихенько свалюю звідси. Паркур! Паркур! Давай, погнали. Так, мені кудись сюди треба, я так розумію. Треба збирати те, що ти знаєш. Я от теж хотів якось десь на ті гриби вискочити, але напевно того року без всяких приключень з грибами. Забираємо то все корисне, так тут закрито. Може якось ще зверх щось можна? Тихо, скільки тут їх є. Так, а ви не хочете от сюди? Хай собі поки що відволічу їх. Так, що тут є? Здоров. Ключом по голові не хоч, блін. Блін, це ще слабенький, скільки треба... Каву забираємо. Скільки треба разів вдарити, щоб його загасити. Халва. Ну, халва мені здоров'я не підніме, а так треба... піднятися. Скільки тут кави, можна її продати. Так, з мене, по-моєму, навики якісь є. Так. Давай прокачаємо навики. Що в мене тут є? Захват. Використовуйте рух атакуючих, щоб кидати їх. Коли ворог нападає, нажміть Alt і виберіть напрямок. Це добре. Це щось зможете в дерев стінах і другі скіпи. Давай це прокачаємо спочатку. А як мені можна це робити? Ага. Поняв. Так, ну, нам треба бігти до того газі. Треба бігти скоро, бо щось. Так, тут нічого нема корисного. Бігти скоро, тому що вже починається щось вечоріє. А вечори тут небезпечні. Попачикс. На трубою тобі. Ох, як залетіли. Алкоголь. Алкоголь дуже корисна штука. Дуже просто корисна штука. Паркур!
Такс, нам треба принести тому прибаченому Газі його цукерки і касету. Газ? Here's your movie and your chocolates. Wait till mom see this. Oh, Gazi wins again. Hooray for Gazi! Right. Here, then I'll just let myself in through the roof. Ясно. Короче, Шизик нам не хоче добровільно віддавати то, що нам треба. І, напевно, як нам можна залізти? Ага. І нам, значить, треба лізти, дертися через... через верх. То що, будемо так робити, а що зробити, як кажуть? Стоп, можеш випомнити? Довбаний Газі. Такс. А куди я можу? Все. Фу, а то я вже щось очікував. Такс. Ой-ой-ой-ой-ой, тут напевно... А можна випрыгнути? А, можна. Я думав, тут прийдеться скакати. Я би навряд чи доскочив. Хтось речить внизу вже. Я вже тут, де треба. Так, ну попробуємо скочити. Вони... Блять, щоб ноги не поламати. Так, тут є взлом, і гріх не зламати. Може, якісь ніщаки є. Так. Є. Просто майстер взлом. Ще одна газова труба. Так, спроникнемо в хату. Боже, що там відбувається на дворі. Рики, крики. Так, де той дебіл? Hello, Gazi. Shh. The movie is on. Бля, Mama's watching. Ну він реально хворий. Подивіться, що він зробив, бля. Він зробив скульптуру цей. Якусь фігню зі своєї маман. І сидить з нею. Так, взяв. Взяв я все, що мені треба. Так, сюди вийти я не можу. І несемо лікарство Лені. Подобається мені проходити побічні завдання, вони бувають досить цікаві. Бо так лінійно по сюжету йти, то дуже швидко закінчується, хочеться покайфувати в цю гру. Щоб прокачати якусь виносливість трохи, а то щось я дуже... Треба вночі бігати. На тобі, грудак, на. Так, все, сигарети. А то тут, блін, цей. $6. Щось не густо. Не густо. Так, давай, Крейн, біжи. Не втикай. Вона, тут ментовська машина, їх зламати можна? Ні, можна. Обана.
маршрут цей. Щось можна було. Трошки віддихаємося, бо я поки що втомлююся. Ух ти, диви, які там здоровані. Вау, я бачу, що ти. Давай, відмахайся від мене, а я поки що тут відлутаюся, може тут ще щось є. Тут багато чого корисного є. Взлом трудно. Ну давай, може, поки він мене не цей, я попробую ламанути. Усе, я дома. Вітаю тебе, бери їжу, віддихай. Чуть-чуть треба нижче. Є, хорош. Смачного тобі. 136 баксів знайшов. Ще одну цю. Так, ну, мінус. Нема апетиту. Як то нема апетиту? Цілий день, блін, намахатися і нема апетиту. О, знайшов. Є, хорош. Кава, косметика, марля. Та ти що, то козирноточка, просто козирноточка. Never stay outside at night. Так, ти хто такий? Не хочеш признаватися. А ти що за качок? Борець? What's the government doing? Where's the army? Як питається, де армія. А я звідки знаю, де армія? Бач, всіх кинули просто на призволяще. Тільки закінчилась тривога і опять почалась, не пройшло і 5 хвилин. Це жесть, що я можу сказати. Я би, як кажуть, міг багато чого сказати, але мене TikTok заблокує. А як у вас зі світлом є? Чи є проблеми? Опа, тут комусь треба допомогти. TikTok говно. Треба допомогти, я бачу. Ти чо? Бля, можна ту трубу зламати і не ремонтувати її. Бля, я навіть не знав, що можна так через стіну обшукувати. Так, походу прийдеться лізти через верх. Батарейки. Ну, бач, Дімон, що зробиш, приходиться на такій платформі стрімити, нема де. Так, сигарети, кава. А як мені до того чувака попасти, його треба там звільнити, він може якийсь ніщак дати. Тринадцять район на мінімалках. Що ти маєш на увазі? 13 район на мінімалках. Щось не пив. О, май год. Не в'їхав я. I thought you were one of those brain eaters. А, паркур ти маєш на увазі? Я помню. Бачив фільм «Тринадцять район». Я його ніколи не бачив повністю, скажімо так. Металічні деталі. Так, нарешті я добіг до бази. Мене тут люди врятували, я йому мушу тепер допомагати. Виконувати всякі завдання, блін, коротше, кажуть, мушу бути корисним.
Ти що, борода, маєш щось для мене? Молоток? Давай сюди. Молоток – це добре. Молоток – це дуже добре. Так, поїхали. Я приніс лікарство для Брекена. Надіюся, йому стане легше. Дивовижно, як Газі вдається жити в цьому місті. Я поняв. Коротше, потрібно знати цей, границю своїх можливостей. Мені здається, Брекен його не знає. Надіюся, хоч я не помилюсь. Поїхали. Мусимо головному башні, головному виживших допомогти, бо йому там сильно голову пробили. Здорово, мужики. Що ти там руками розводиш, дружище? Я тобі приніс. А можна щось йому продати? Ні, ніхера не можна продати. Давай я скуплюся. Тут я знаю, що в нього треба купляти оцю всю фігню. Чертеж, гаряча жидкість. 200. Давай я куплю все. А, вон, продати її. Я щось туплю. Все, та я, блін, просто вон. Красавчик, в мене всього є. Такс. З тим я голову. Знак оклику в нього. Ладно, я паритись. Давай. Парся. Ні, то не сюди, то треба нижче. Знаєш, сюди поверху. Де вона є? Здоровлена. I've got your anti-seizure medicine. Thanks. How things go with Gazi? He may be challenged, but he's very good at getting what he wants. Did you meet his mom? Yeah, she seemed happy. If mama ain't happy, ain't nobody happy. Speaking of which, Brecken asked me to pass this on to you, with his thanks. Champion. Забирай. Good work taking out that antizine lab. You've saved a lot of lives. Now it's only a matter of time before someone starts another one. The danger is all those empty antizine bottles out there. People throw them away, and then anyone can refill them with whatever they like. You better start destroying them. We've collected all the bottles in the tower. Plus, Brecken is offering a $10 bounty for every bottle you runners find out there. Коротше, все зрозуміло. Такс, де тут вихід є? Такс. Такс, такс. Опача. Ну ти красавчик, спортом займаєшся тут. Ну ти ви, який молодець. Зарядочка, всі справи. Тут вентилятор, щоб йому не жарко було. Ну, диви. Раз, два. А що так мало? Диви, розминочка, всі діла. Ну давай, давай, удачі тобі, дружище. Удачі. Так, а я йду сюди. А тут там на цьому поверсі є в когось завдання? Ні, ніхто немає ні в кого. Треба йти сюди. Так, оце я хотів поговорити. Good job out there, 31. Crane, right? Так, я Крейн, здоров. Тимур. Тимур. Окей, Тимур, давай, удачі, а я побіг далі. Мені треба знайти пістолет для Давуда. Так, а що у нас є по цьому інвентарю? Газова труба 31, молоток 34, труба 31, 77, 26. Давай це я розберу. І це я розберу. Є. Є. Все. В принципі. В принципі, в мене решта все є, а тепер треба знайдіть пістолет для Давуда. Супер. Ага,
тут одне завдання. Давай попробуємо, може воно якось відслідковується. Аж тут? Ух ти, йопте. А як я туди проберуся? Там ще й зони ніякої нема. Напевно, треба оцю відкрити сейф-зону. Давай відкриємо тут сейф-зону тоді. Цей краще буде, ніж цей 34. ППМ чертежі, я би відмичок зробив трошки. О. І взрив пакети на всякі пожарні. Блін, коктейл молотова, алкоголь маю один і цей. Давай зроблю. Дві штуки. Чи воно зразу по дві забирає? Ладно. Так, інвентар. Два коктейлі молотова. Супер, є. Погнали. Це я щось трохи прямо розчитав. Не розраховував, точніше. Пластик. Що тут корисно? Нічого. Цвяхи. Пригодиться. Ой-ой-ой, на це я зачепився просто. Давай-давай-давай. Опа. Є. Так, тут щось є? Добре, нічого нема. Так, куди мені далі? Хватить там гарчати, йопте. Так, спобігли. Побігли зону. Ви знаходитесь ряд поряд з неактивною зоною, я вас зрозумів. Пошаримося, що тут є. Халви запоїмо. Так, є щось корисне? Відмичка. Ну, хоч так. Пластик. Окей, так, так, так. Ну, нам сюди, значить, десь треба. То тут зона, я так бачу. Так, тут. Ще вище треба. Сюди тут лежати. Шукай, 42 бакса. Ах ти йок, їх тут двоє. Зможу я перемонтувати, може є деталі. Молоток. Молотком тебе заб'ю просто. Так, там хтось гарчить. Чекай. Тут, напевно, треба активувати. Так, вже цей. Вже буде приємніше завдання. Показати на карті. Цікаво, мені точно туди? Щось я трохи, блін, сумніваюся.
поки що є, так кажуть, день, можна збігати. Що тут за маячок? Торговець якийсь? Показує мені, що тут якісь торговці. Deal for you, friend. Може і на першому поверсі? Ага, на першому, а як же? Ладно, фіг на того торговця, зато я буду знати, що він тут є. Мені сюди. Поки ще день. Що я ніби близько, але чи я правильно йду? Щось я сумніваюся. Здорово, щось я так дохіріще просто. Щось мені підказує... Вище? Ні, це щось не то. Це 100% якась не та локація. Знаю, ну давай попробуємо пошаритися тут. Я мало, звичайно, вірю в те, що тут щось є. А може якраз. Батончик. Оп, ящик. Є. Водяна труба і мішочок. Супер. Тут закрито. Тут взагалі нічого не видно. Шкода, що якогось фонарика нема, чи що в тій грі. Силовий кабель. Закрито. А що нам дає завдання? Да от один із цих очевидців награду він обіщав взяти невигодно. Найдіть пістолет для Давуда. Тобто, скоріше за все, мені треба його знайти взагалі рандомно де-небудь. От як розумію. Я би тут з цим пофайтився трохи. Дивись, з трубою йде. Так, з мінус один.
кокошим, що до мене йдуть ціла братва. Так, а мені тут дало навик, який треба прокачати. Так, що воно мені дає тут? Ну, я би спочатку оце прокачав. Воно мені в першу чергу, мені треба, щоб я більше всякого цього витримував. Ой, як файно. Голову відлітають їхні. Це було епічно. Це було просто епічно. Простий короткий ніж. Сюди не можна взяти. Треба звідси вибиратися. Я так бачу. Я тут застрягну надовго. I'm Richie, Richie Vanderkamp. Obviously, I'm not from this part of town. I'm sure you could tell, right? Don't get me wrong. I'm not making any judgments here. I own a PR firm, so believe me, I don't make those kind of mistakes. Best face forward. That's my company. We were handling all the PR for the Haran games. TV spots, billboards, radio. I'm telling you, we sold this thing big. I'm talking solid slots in all the major markets. Plus 3-hour blocks on ESPN5. Primo, right? I told the premier, Haran is gonna be on the map now, baby. Well, I guess Haran is on the map, all right. What the hell, man? How am I supposed to fix this? It's a disaster. Come to Zombieland and watch your family get eaten alive? You can't smooth that over. Or maybe you could. Yeah, I think we could pull it off. It would take a big campaign, and I do mean big, but that's what I do. That's why you go with best face forward. I don't belong here. Короче, ясно. Чуваку не було з ким поговорити, і він хотів з кимось поговорити. А я просто потратив трохи часу. Ой, фіг з ним. Так тому і буде. Так, у нас є завдання поговорити з ВГМ. Нам сюди. Завдання повітряний груз. Все. Беремося за основне завдання. Паркур. Паркур. Та, я ще дуже слабенький був. Швидко закінчується витривалість.
треба зв'язатися з викликом. Та що ж ти так захекався? Стоп, тут був ящик. Цвяхи. Ну, цвяхи так просто на дорозі не валяються, їх треба забирати. Опа. Так. Зв'язуюся з ВГР. Crane here. Report. Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man. The other likely suspect is this warlord, basically. Local guy. Calls himself Ryze. He's hoarding Antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get Antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else. Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that Antizin. Короче, зрозуміло, що приземлився м'яко, що ВГМ пофіг на все, що відбувається. Їм головне їхні ціни. Те, що тут люди не мають лікарств, їм глибоко в цьому місці. На тобі. От і все, лежать. Crane, 3/4 of all airdrops fall in the cauldron. So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Rice's men do. Понял, я уже бежу. Лечу просто. Jade, I'm getting close to the drop zone. Good. Find some shelter and wait. Most of the drops seem to fall exactly in that area. Чисто. Цей, треба, я би зразу хотів зону. Віддихни поки. Сказав, віддихни. Ну ти, йопти. And there's a crate. It looks intact. I'll check out what's inside.
Де там він ящик побачив, що з ним їхав? Де щось не їхав, де? Ага, десь він там. Тут дуже агресивний хоче. Ти що? Диви. Ой, бля, я бачу, мені зараз тут навтикають. Так, лічимося. Ти що? Це вже не прості зомбаки, це вже такі, що дають по гриві, як то кажуть, нормально. Це вже дуже не по цей. Так, це тут є взлом. Все, просто на ізі. Зламав цей ящик. Та ти що, сюрікен. Електроніку забираємо всю. А, ще тут можна щось знайти. Алкоголь. Fucking hell. Hope I don't end up like this poor bastard. Ти чо? Дві колони навіжено. Я так щось і не в'їхав. Ну куди мені показували? Ах ти, оце я сліпий. Damn it, nothing here. Yeah, two drops. They landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away. Get to those crates before anyone else does. Блін, треба бігти, як кажуть, на всіх цих. На всіх парах. Блін, як мені туди не скучно? Це буде не так просто, як я собі думав. Окей. Це буде не так просто, як я собі думав, але мені треба подивитися, що в мене в цьому. Водяна труба. Погнали, так. Я десь тут можу перелізти, вискочити чи не можу? Думаю, що десь була якась дірка, ні? Може з автобуса потрапимо. О, а тут вже... Jade Rice's men got here first. Okay. Don't try to fight them. Just find the second one. Look for the smoke from the flare. The crate should be close by. What? Why? Get up. Look. Broken. It's useless. Як тобі такий коктейчик? That's a fucking hurt. Fucking run. Ти кого там кидаєш? A fucking hurt. Ой-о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 й-
горы под юго. Так, много минус нуль. I fucking got you. Hey, now you're just making me mad. Oh, God damn it! Что, давай, да? Ах, ты вы попал, у меня сюрикен. Yeah, you fucked up. Давай, давай, один на один с тобой решились. Yeah, that's right. You better run. Давай, давай. This is it for you. Як ти то парируєшся, собака? You motherfucker! Вот и все, мразь. Як він то парировав, я не знаю. Так, де він є? Де той гавнюк є? Я б його залутати хотів, десь пропав. Так, треба до другого гру забігти. Часу там помагати комусь. Треба бігти. Підхилимося. Крейн, it's too close to sunset. You need to turn back now. Jane, I'm almost there. I can do this. Політай трохи. Блядь, оце я ноги поламав. Тут щось є? Тут взлом. Давай взлом. Сюрикен. Супер. Мені треба подивитися, чи в мене по навикам щось є. Є по навикам. Давай прокачаємо. Так, захват. Удар в прыжку. Блін, та тут все потрібно. Оце би я, напевно... прокачав, щоб перепригувати. Взялася мразь. Все, всіх покакошив. Crane here. I'm about to recover an antizin drop. Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Ryze. Listen closely. It's very possible that Ryze is our man. So if you find an airdrop containing antizin, destroy it. What? What? Why? It will force interaction with Ryze. You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will. But there are civilians depending on this stuff.
Our plan is focused on the greater good. Remember that. Капец. Мусимо знищити, блін. Да. Просто жестяк. Джейд, I'm at the airdrop. There's no Antis in here. None? Fuck! Fuck! All right. Get back here and be careful. The nightmares are awake. Don't let them see you. Oh, shit. They must have heard me. Ух ты, ёпты. Цей. Мне аж сюда треба. Треба давати на педаль. Тем, ну ніхіра не видно, куди що бігти він? Та вилазь же ж ти, йоперний театр. Блять, ноги поламив. Башню бігом. Ширючий цей капець. За мною, блін, погоня жесть. Це було епічно. Як кажуть, повимахуватись хотів. Та я вже поняв, що очки даються в подвійному цьому. Так, тебе нічого нема. Вертаємося в башню. Now I know how Brecken must have felt running at night. It is no picnic. Так, маємо щось продати. Так, продаємо. Brecken. Come on. I mean, we need Antizen. I know, but buying from Rise? You can't be serious. For God's sakes, I'll go. I'm not scared. Absolutely not. We've discussed that already. No, we didn't discuss it. You just decided that I'll go. Are you serious? Well, this Rise guy has never seen my face before. Clean slate, right? Could you guys give Crane and me the room, please? You sure you're up for this? Has to be done, doesn't it? Well, I'm not gonna argue. Race's place is over here. Just find out what this will cost us and come back in one piece. Так, напевно, я рівень підняв новий. Варто щось прокачати.
Оце корисна річ, це я би прокачав. Так, ну, наразі все. І продовжимо вже наступного разу.